Ось сама ця скульптура доволі цікава тим, що вона зроблена із дерева. Це доволі рідкісне дерево і дуже дороге, ебенове, яке росте в екваторіальній Африці і визначається особливою міцністю і довговічністю. Звичайно, його привезти сюди це було коштувало багатьох грошей, так само як покрити її тонким шаром міді зверху. Все це робилося для того, щоб не просто поховати тут людину, а щоб політично показати, що ми можемо цю людину поховати. Цю гробницю робили за гроші цілої української громади Галичини всієї. Адже Маркен Шашкевич був відомий як такий собі будитель руського народу. На той час у нас ще слово Україна та українці мали трошки не те значення, що тепер. Україною тоді вважалася суто Надніпрянщина. Натомість використовувалася тут довший час назва стара – Русь і Русини. Руська громада Львова була тоді невеличкою, місто вже мало переважаючу польську общину, але вона все одно зберігалася. І хоча русини були не дуже у Львові помітні, але намагалися ними такими бути. Шашкевич, власне, чим відзначився? Він був сам священником, і він перший серед своїх колег читав літургії у своїй церкві для своїх прихожан їхньою мовою, фактично. До того використовували церковно-слов'янську, яку не особливо то розуміли, а він перейшов на мову, якою люди говорять. І потім він якраз подав ідею зробити цю мову мовою високої культури і літератури. Так само, як і Котляревський на підросійській Україні зі своєю Енеїдою, Шашкевич був перший на підавстрійській Україні із своєю «Русалкою Дністровою», збірником народних і його власних поем, які були перші видані саме живою мовою, що і започаткувало українське національне відродження на цих землях. Він же перший почав вважати серед тутешнього люду і еліти, що русини Галичини – це ті ж самі люди, той самий народ, що і малороси, як тоді казали, на території Російської імперії. На час життя Шашкевича його ідеї популярними тут не були, тому що більшість його колег, більшість духовенства Галичини були москвофілами. Тут були дуже сильні проросійські тенденції. І тільки після смерті Шашкевича його ідеї стали найбільш популярними і поширеними серед його співвітчизників. Його перезахоронили тут через 50 років після смерті. Він був похований в рідному селі, де мав свою власну не дуже велику парафію. Тобто, враховуючи, що його ідеї дали початок багатьом процесам, громада вирішила скинутися грошима, щоб його належним чином похоронити і заодно показати польській більшості Львова, що ми теж тут є і ми теж так можемо. Далі ховало тут багатьох інших діячів такого ж типу. Сусідні могили, вони дуже політичні, дуже такі маніфестаційні. Ось, наприклад, Ярослав Кулачковський. Він був фінансистом, економістом і засновником товариства «Дністер». Це був фактично український банк і страхова організація Львова, яка займалася видачею максимально вигідних кредитів для започаткування українського саме бізнесу. Враховуючи тогочасну ситуацію, коли різні народи у Львові і Галичині жили за скляними стінами. Тобто, якщо ви поляк, ви купляєте продукти в магазині, яким володіє поляк, і ніяк інакше. Так само і серед українців. Тому треба було, щоб таких заводів, підприємств і інших бізнесів було якомога більше.